Фітнес-центр палав в Олександрівському районі Запоріжжя. Пожежа спалахнула близько 10 ранку, розповіли при службі рятувальників. В одноповерховому приміщенні площею 100 квадратних метрів горіли речі, меблі, спортивний інвентар, оргтехніка та документи. Загасили пожежу менш ніж за годину. Травмованих не було. Ймовірною причиною загоряння у прислужбі рятувальників називають коротке замикання електромережі. Слідство триває.